Мене звати Олена, я мама 11 дітей. Моя родина складається з 13. Я виховую дітей, які народжені серцем, по 10 і один біологічна дитина. Ми знаходимося тут. Ми, на жаль, на теперішній час наш будинок зруйнований повністю. Поки що ми знайшли своє нове щастя, то вже знайшли тут, в Козовій. Ну, у нас так все, знаєте, все організовано так, щоб кожна дитина навчилася потім бути самостійною і знати, як це треба робити. Тому в нас відбувається чергування на кухні. Ну, знаєте, я шеф-кухар, а діти то помічники. І на теперішній час, коли вже вони дорослі, мені з ними дуже вже легко. Наприклад, якщо сьогодні зранку варили борщ, то всі дорослі, окрім Лєри і Саші, Саші 7 років, Лєрі 9, вони йдуть напроти в кухню в ігрову кімнату, не заважають, всі інші прийшли. Знаєте, якщо це готується борщ, то він розбирається як на конвеєрі. Наскільки вам часу це? На 2 дні. А там ще мисочка салатика місно. Я бачила, коли є такі, скільки там літрів? Літрів як мінімум 10, так само. Ну, десь так є. Так, і яєчок. Скільки ви зараз їдете? А, ні, яєчки то для масного салату у нас. Ясно. А скільки ви їх там зварили? 40. Так, це на одну порцію м'ясного салату у нас таке йде. Я так зрозуміла, у сім'ї після четвертої дитини відкривається оце друге дихання. І потім твоя основна задача – тільки приготувати там щось, попрати, поприбирати. І все. Основна у нас традиція – це бути просто один біля одного і підтримувати один одного. І бути просто сім'єю, відкритою, в якій, як би тобі не було назовні погано, ти прийдеш сюди і, знаєте, це такий якби лакшері-салон. І ти отримуєш повністю всі задоволення.